Ні документів, ні ключів, ні об'єктивного володіння становищем. Такий висновок комісії щодо об'єктів водопостачання та водовідведення Полянської сільської ради, яка вже втретє намагається провести обстеження стратегічних об'єктів на водогоні Луг за розпорядженням голови РНБО. А кіть без зйомки? Ну, яка різниця? Та мало є козярня, я не хочу, припустити. Юрій Юрійович, в мене є різниці, сьомка. Ну, ви не праві? Ну, добре. Чого? Так, добре. Це вже повторна комісія. Так. Ми до вас обстежували, тут нікого не було, інформацію не надавали. Так. Вам був надісланий лист 6.05.2020. Повідомлено про те, що сьогодні буде проводитись провірка. Дивіться, у нас секретар у відпустці. Він безплатно відпустці, як ми під час карантину. Навіть в мене її нема розпечатано. І ми правильно вас зрозуміли, що ви ніякої документації не можете на нашу вимогу надати, оскільки вона у вас не знаходиться, як виконуючий обов'язки. У цьому кабінеті? Та не у цьому, так це другий. Я не маю можливості. Немає можливості. Об'єкт перебуває на балансі ДП «Сонячне Закарпаття». Виконуючий обов'язки керівника підприємства не надав на вимогу комісії необхідних документів. На місці розташування стратегічних об'єктів фахівці виявили низку порушень, які стосуються очистки. Мусить бути розстойник і мусить бути запас для постачання води. У двох-трьох розстойниках є вода на копітіль. Пішла грязна вода, шлюзовка, немедленно перекрила. З цих трьох розстойників подається вода. Остальна йде через грубу очистку на один резервуар. То ціла система має бути, якщо ви хочете чисту воду. Якщо вона пішла грязна, так вона тільки уйде, ну хорошо, потеряє 50% грязі, вона піде така у труби. А що в трубах все робить, один бог знає. Вона через щебень йде і так іде вниз. Ну, через щебень мається на щебені встановити. Якщо припускати, що завтра впаде дощ, то вона може очиститься на 20-30% і піде у систему водопостачання. І там зовсім міняється регламентна ситуація по знезараженню води. Знезаразити вони її можуть, знезаразять, можливо, але очистити вони її не очищають. І вона йде вже така у системи. У системи до приватних підприємців, тобто до бізнесу, у інфраструктуру. Це ж не їхні власні системи, але вони її забруднюють, бо не очищають воду, як має бути. Не створена система, ми не бачимо регламентного розпису, хто що коли має робити. Не відповідає вимогам і безпека об'єкту. За словами членів комісії, об'єкти подібної категорії повинні охороняти ретельніше. Позаяк водогін Луг забезпечує водою курортні Поляну та Солочин. Хлораторна закрита. Яким шляхом проводиться знезараження? Ми не бачимо. Я на то відповідаю. Алло. Слухати, як тут проходить, ви нам покажіть, як тут проводиться. Хто проводить? Де є ті особи? Де є ті накази? Де є ті лабораторні дослідження? У нас є інформація по першому виїзду іще місяць тому, трохи більше, що 1250 кубіків забирається води, але це все на словах. Кому воно віддається? Віддається споживачам. Нібито 86 лічильників влаштовано. Хто давав право підключати на рівні неіснуючої ліцензії на продажу води? Нема регуляторного акту, яким би були визначені такі ціни. Як це все проходить? Ну це кримінальна схема, саме натуральна кримінальна схема. Хай мені хтось доведе, обратно я буду вибачатися на телебаченні. Наразі у фахівців чимало запитань щодо якості води з цього водогону, адже нещодавні дослідження продемонстрували суперечливі аналізи. На сьогодні ми бачимо, що жодних документів не надано, працівників нема, водогін працює сам по собі. І жодних реакцій з боку правоохоронних органів, жодних реакцій з боку контролюючих органів, тобто Держпродспоживслужби, облводгоспу, абсолютно ніяких мір не було прийнято. Ми звернулися в усі інстанції, які було можна. Ми будемо звертатися у центральні органи тих же структурних підрозділів, які є у Закарпатській області. Так як з їхнього боку абсолютно ніяка робота не проводиться, тобто повна бездіяльність. За словами голови Полянської ОТГ, фахівці здійснили повторний забір аналізів води, один із яких відправили на дослідження у Київ. Це зроблено з метою, щоб, не дай Бог, комусь не прийшло в голову щось підписати і підробити. Один із них ми направляємо у лабораторію в Київ, а інший буде робитися тут у Сваляві, лабораторію Держпродспоживслужби. Це просто ми вже знаємо цих людей, то однозначно можливість підробки документів – це їхня стихія. Вони себе тут прекрасно почувають. Вони, який хочеш, такий документ напишуть.